Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду. Ключовий фокус у роботі залишається незмінним – забезпечити сили оборони, гарантувати макрофінансову стабільність, розпочати відновлення. Цього тижня досягли домовленості з МВФ на робочому рівні щодо нової програми фінансування. Обсяг програми – 15,6 мільярдів доларів. Вона розрахована на 48 місяців і матиме два етапи. Розраховуємо, що вже за кілька тижнів Рада директорів фонду остаточно затвердить цю нову програму. Це допоможе нам залучити кошти від інших міжнародних партнерів і профінансувати всі ключові видатки бюджету на цей рік. Також цього тижня парламент підтримав урядовий законопроект, який збільшує видатки бюджету на 537 мільярдів гривень. Це кошти для сил безпеки і оборони, це кошти на нову зброю, техніку, зарплати та захист наших бійців. Це те, що зробить нашу країну сильнішою і наблизить нашу перемогу. Вдячні народним депутатам за підтримку цього рішення. Одночасно уряд продовжує акумулювати ресурси та здійснювати підготовку для старту програми відновлення України. Вчора разом зі Світовим банком презентували вже другий звіт з оцінкою наших збитків від війни та потреб на відновлення. Якщо станом на червень минулого року потреби складали 349 мільярдів доларів, то сьогодні вже 411 мільярдів доларів. Ця сума, на жаль, не остаточна, бо наразі неможливо оцінити руйнування на тимчасово окупованих територіях. Завдяки оцінці Світового банку маємо стійкий базис, на який будемо спиратись в реалізації проєктів швидкої відбудови. Процес уже розпочався, перш за все, в п'яти пріоритетних напрямках – енергетика, гуманітарне розмінування, житло, критична і соціальна інфраструктура, підтримка бізнесу. В умовах складної економічної ситуації ми продовжуємо підтримувати людей, підвищуємо пенсії, зберігаємо всі субсидії, виплачуємо нові види допомог. 1 квітня у нас мав закінчитись спеціальний період із пільговими цінами на електроенергію. Тому сьогодні уряд ухвалює рішення про його продовження. Механізм покладеного соціального обов'язку продовжить діяти до 30 квітня цього року. Тобто ціна на електроенергію, як ми й обіцяли, до кінця опалювального сезону залишається без змін. В Україні триває друга посівна кампанія в умовах воєнного стану. Допомагаємо нашим аграріям знову успішно її провести. За попередніми оцінками очікуємо на 45 мільйонів тонн врожаю зернових і зернобобових. Врожай пшениці очікується на рівні 16,6 мільйонів тонн. При цьому внутрішнє споживання становить близько 5 мільйонів тонн. Тобто, як торік, Україна буде повністю забезпечена зерном та продовольством. Ще однією ключовою програмою для підтримки бізнесу стають безповоротні гранти «Є-робота». Держава надає кошти для старту та розвитку власної справи. Бізнес створює робочі місця, платить податки, експортує продукцію, інвестує власні кошти, відновлює економіку. Вже майже 2,5 мільярда гривень виділено, сотні нових бізнесів працюють, тисячі людей отримали роботу. Створюємо можливості, аби в Україні було більше успішних приватних бізнесів. Паралельно продовжуємо реформи у сфері зайнятості. Сьогодні затверджуємо порядок підготовки та перепідготовки безробітних. Тепер вони отримують послуги з профілювання та професійної орієнтації. Кар'єрний радник допоможе обрати фах, до якого людина схильна. Безробітні самі вирішать, де їм навчатися. До навчального процесу долучаємо роботодавців. Це заощадить час на адаптацію працівника до нового робочого місця. Навчання буде оплачуватись державою за спеціальним сертифікатом. Таким чином допоможемо тисячам людей здобути нові навички і отримати нову роботу. Маємо сьогодні на порядку денному також низку важливих рішень у сфері логістики та розбудови оборонної інфраструктури. По-перше, затверджуємо постанову про розширення будівництва фортифікаційних споруд. На відповідну програму маємо майже 1 мільярд гривень у бюджеті вже. Обласні військові адміністрації залучені в процес разом із Міністерством оборони та нашими військовими. Результатом буде посилення обороноздатності і безпеки нашої країни. Також сьогодні ухвалюємо рішення для покращення логістики з нашими країнами-партнерами. Це зміни до міжурядової угоди України та Молдови. Тепер будемо мати через молдовську територію пряме залізничне вантажне сполучення з портом Рені. Таким чином максимально використаємо потенціал дунайських портів. Українські порти на Дунаї збільшили вантажообіг 3,5 рази, і це ще не межа, продовжуємо їх розширення. Для системної модернізації прикордонних пунктів пропуску передаємо їх будівництво та ремонт у сферу відповідальності Міністерства інфраструктури.
Державне агентство відновлення визначаємо відповідальним за оновлення автомобільних пунктів пропуску. Більше половини потребують добудови або реконструкції. Нова прикордонна інфраструктура – це комфорт для людей та бізнесу та реалізація наших євроінтеграційних амбіцій. Працюємо для перемоги, для побудови сильної європейської держави. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!